опинитися у кредитній пастці. Для киянки Світлани Ласкиної купівля автомобіля обернулася фінансовою трагедією всієї родини. Як наслідок – смерть матері та інсульт чоловіка. Покриваючи колишні борги, Світлана мусила брати нові кредити. А сумнівні фінансові контори, користуючись її довірливістю, довели борг до 1 200 000 гривень. Звідки чекати допомоги і чи можна витягти людину, котра загрузла у непідйомних боргах? Дивіться одразу після новин ток-шоу «Стосується кожного». Це програма, яка змінює життя. Yeah.